Ще раз вітаю всіх, хто сьогодні зголосився взяти участь у цьому чудовому заході. Пам'ятаю пленер 13-го року, перший пленер. Він був на Акві. Цього разу ми вже ближче до Чернівців. Вважаю, що одним з основних напрямків розвитку і наповнення бюджету міста Чернівців – це є туризм. А це ми бачимо яскравий приклад подієвого туризму. Як тоді ми казали, що це був перший, але не останній пленер. Я дуже радий, що зібралася така потужна команда цього разу. Впевнений, що нас чекають цікаві сюрпризи на День Незалежності, коли ви покажете те, що ви зробили. Мені особисто цікаво теж про це буде подивитися, то буду, якщо мати нагоду, теж завітаю на відкриття. Ще раз вітаю всіх з цим чудовим святом сьогодні.